В Верховную Раду внесли законопроект, который предусматривает квоты для крымчан при поступлении в украинские вузы. А на материке возрождают Таврический университет имени Вернадского, который российские власти сделали частью так называемого Крымского федерального университета. Крымчане-абитуриенты смогут попасть в украинские вузы по отдельным квотам. Об этом заявили в Министерстве образования Украины, если предложение поддержат депутаты. Сначала абитуриент должен составить внешне независимое тестирование на материке. Вони вступають за результатами ЗНО, але в межах квоти, які для них відведені. Тому що ми розуміємо, що вони навчалися за трохи іншими програмами останніх 2 роки і не можуть конкурувати з українськими учнями. Тому ми сподіваємося, що ближнім часом парламент це розгляне, щоб уже під час цієї вступної кампанії кримчани отримали можливість скористатися цими квотами, переїхати на територію материкової України. Ми будемо радитися з громадськими організаціями, з Меджлісом, тобто з тими, хто допоможе нам створити реальну уяву, про яку оптимальную квоту может йтися. Кроме этого, в министерстве говорят, крымские студенты, которые продолжают учиться в оккупированном Крыму, могут перевестись в университет на материке. Однако не все. Ми можемо здійснювати переведення тільки для тих студентів, які вступили до 2014 року. Але, в принципі, в будь-який час. Ті, хто вступали після 2014 року, ми не знаємо, ми не можемо, на жаль, підтвердити їхній факт вступу, навіть тому що жодних документів їхніх немає у нас, і ми не можемо дивитися і визнавати документи, де написано «Республіка Крим, Російська Федерація». За 2 года оккупации Таврический национальный университет – единственный на полуострове, который решился перевестись на материк. Официально его зарегистрировали по адресу Министерства образования Украины. Сейчас ему ищут помещение. Цей проєкт перенесення Таврійського національного, він в розвитку знаходиться. І ми розглядаємо кілька варіантів і для навчальних корпусів, і для гуртожитків. І тут іще важливо, що цей університет в Криму починався як філія університету Святого Володимира з Києва. І зараз Національний університет імені Тараса Шевченка найбільше допомагає становленню цього університету. Из оккупированных территорий в Украине были эвакуированы 18 университетов, все они из Донбасса. ТНУ стал 19-м и первым, который переехал на материк с Крымского полуострова. Эльвина Сидбулаева, Эльдар Тарахташ, Заман, АТР.